Добрий вечір, шановні слухачі, які зголосилися сьогодні в будній день, попри зайнятість, прийти послухати цю лекцію, яку справді ми спонтанно так винайшли для неї назву, чого насправді хотів митрополит Василь Лепківський. Я спробую відповісти на це запитання, наскільки це мені дозволяє мій дослідницький досвід. Свій виступ я хочу побудувати в трьох частинах. Частина перша. Чому так виникло, що сьогодні про Лепківського, який, власне, нікуди з України нікуди не виїздив, прожив тут все своє життя, яке він закінчив 27 листопада 1937 року в Лук'янівському СІЗО, де був розстріляний на півпідвальному приміщенні. Ну, в цю добу там довідка не дозволяє уточнити точний час його загибелі. А потім серед інших 183 людей, яких майже повністю роздягали за практикою, яка була в тому Лук'янівському СІЗО. Після того він був вивезений, як вже встановили архівісти Служби безпеки України, в Биківню. Ми думаємо, що це так. Незалежно від того, що справді родина встановила кенотаф на Лук'янівці, де поховані інші Лепківські, там стоїть білий хрест, як у всіх святих, вже з кольоровими клеймами. Але за архівними документами Служби безпеки України, очевидно, виглядає все так, що він все-таки, можливо, похований в Биківні. Це державна справа, де гроші платників податків на те, щоб закупити для національного заповідника Биківнянські могили геосканер, як провести ексгумацію тих, хто знаходиться в Биківні, а не тільки тих списків, які представив Галузевий державний архів Служби безпеки України, де знаходяться 14 900 осіб, які будуть вибивати на оці бетонні. Владика Олександр Драбінко там служить, вони навіть звідти видні, з того місця, де він служить у Биківні. І в Биківні, на жаль, дуже мало про це відомостей. Прошу звернути вас увагу. На жаль, не всі ілюстрації увійшли до шеститомника, до якого я ще повернуся і коротенько про нього скажу. Це ілюстрації, які повинні були б там бути, але не все так вийшло, як ми планували, на жаль. Ну, ось він, Василь Лепківський, фото 1890-х років, точніше не вдається сказати. Але ось він, молодий священник, після захисту кандидатської дисертації «Боротьба Маккавеїв проти сирійських царів». Він писав по кафедрі біблеїстики, і його кандидатська дисертація оцінена, не на відмінно, але досить добре двома рецензентами, знаходиться у першому томі цього видання. Ми її намагалися відтворити майже факсимільним способом, з усіма закресленнями, виправленнями, так, як вона зберігається в Інституті рукописів Національної бібліотеки України імені Вернадського. Просто після того, як він закінчив відмінну академію, я вже не дивилася попередні цього, він був призначений сюди ж на сучасну Вінниччину. І в місті Липовець він став настоятелем Липовецького кафедрального собору. Якщо поставити так питання, чого ж він хотів насправді, то хронологічно розбивши його життя від самого початку, від його народження, яке він пише в автобіографії, я можу зараз вам зачитати цей уривок, що він сам про себе пише, де він, як він народився. І до 1917 року це був цілком законослухняний протоієрей, який писав багато статей в Київській єпархіальній відомості, які потім передруковували Подольські єпархіальні відомості. Написав одну статтю в Київську старину. Це були розлоги, ширені на архівному консисторському матеріалі розвідки з церковної історії тих місць, де він служив. Вони написані чудовим російським церковним канцеляритом, і це не дає нам, на жаль, підстав говорити, що він був полум'яним борцем за Україну, за українськість, за українську церкву до 1917 року. В 1917 році йому виповнилося 53 роки. Вже досить, скажімо так, поважний вік, який він повністю до цього часу. Ось він, Покровський храм на Солом'янці, тільки це старе фото. Островського 20, сучасна адреса. Ось вона, сучасна адреса. Але це буде трошки вже пізніше. Ви роздивляєтеся фото, можливо, виникнуть запитання. А я повернуся до початкового періоду, коли через те, що не було віднайдено, точніше, вони були знищені, і щоденники, і листування, майже все, крім того, що нам вдалося частково віднайти,
Ми не можемо сказати, що саме думав про українство, про Україну, про майбутню українську церкву до 1917 року протоієрей Василь Лепківський. Уточню, протоієрей Російської православної церкви. Так буде правильно. І тому те, що сталося після 17-го року, коли він раптом після Київського єпархіального з'їзду, який перетворився на багатолюдний 500, ну, для єпархіального з'їзду 500 людей і перетворення його на мітинг зі співом ще не заповідь Шевченка, ще не вмерла Україна, не пора, не пора, то єпархіальний з'їзд виглядав досить екстремально, як для звичайного єпархіального з'їзду. А от головою Київського єпархіального з'їзду в травні 1917 року якраз і став протоієрей Солом'янської церкви Василь Лепківський. Ну, для тих, хто не дуже обізнаний з його життєписом, я дозволю собі зачитати. Добре бути упорядником, знаєш, що де знаходиться. Ось його рукою написано, це було опубліковано в українській діаспорі. Народився я року Божого 1864-го, 7-20 березня. Арсен Леонідович Зінченко уточнив, що це за старим стилем, це не 20, а 19 березня. До речі, принагідно скажу, що в цьому році буде 155 років з дня його народження. В селі Попудні на Липовеччині в сім'ї священика Костянтина Лепківського, що вийшов з Галичини з-під Золотої Липи. У 1873-79 роках вчився в Уманській Бурсі. До речі, всі фото, потім тут вони були відтворені, як виглядає або сучасне, значить, подвір'я тих всіх закладів, де він вчився, або старі фото. В Київській духовній семінарі з 84 по 89, в Київській духовній академії, яку скінчив з ученим ступенем кандидата богослів'я. Року 1890-го призначено на законоучителя Черкаської прогімназії. Потім висвячено на священика 20 жовтня 1891-го. І 1892-го переведено на настоятеля Липовецького собору і доглядача інспектора церковних шкіл. Ну, він вважає, що в 1905 році, коли він керував Київською церковно-вчительською школою, його було за українофільство усунено. Ну, нам поки що не вдалося знайти, наприклад, якийсь документ, який підтвердив Джуал його протистояння саме на українофільському ґрунті, коли його усували. Разом з тим, призначення його на Солом'янку дозволило йому далі жити і працювати в Києві. Ну, тут зараз крутяться світлини з родини самого митрополита Василя Лепківського. Це один з його синів Валеріан. А ось це Олександр Васильович Лепківський, Олесь Лепківський, так? Тут просто серед нас присутній онук, я просила йому виділити можливість виступити з привітальним словом. Далі будуть члени його родини. Так от, продовжуючи про Лепківського. Перший період його життя, очевидно, що він був досить успішним в кар'єрі, тому що одружившись і в родині народилися ось всі діти, які ви можете бачити, світлини, які, на щастя, все-таки зберіглися. Протоїрей і кафедральний протоїрей в Липовці, а потім оцю новеньку Покровську церкву на Солом'янці йому дали для настоятельства. До 1917 року очевидно, що він хотів одного – не далі служити в церкві і продовжувати саме це церковне служіння. Тому що, ще раз повторюся, у нас немає якихось документальних підстав говорити про те, що в цей момент він хотів чогось іншого. Але так стається, що іноді одна особа, яка має досить високий потенціал, опиняється на перетині епох. Ну, принагідно можу сказати, що так само про митрополита Філарета. Якби не сталося проголошення незалежності в 91-му році, ми б мали і далі український екзархат Московського патріархату. Ну і якось би все відбувалося таким чином, що ми б і не знали, на що, власне, здатні ті чи інші люди. Так сталося з протоієреєм Василем Лепківським. Можливо, в нього були якісь, ну, скажімо так, російської трені з церковним начальством, які, можливо, погано ставилися до висловлених ним українських думок. Але про це ми поки що не можемо знати, принаймні підтвердити це. Чого хотів протоієрей Василь Лепківський в період 1917 по 1921 рік, стає більш зрозумілим. Опинившись у вирі, коли все українське суспільство, по-перше, було
мало визначитись, чи воно буде з українцями, як тоді казали, згідно документам, тобто підтримувати українську державність, як вона змінювалася впродовж цих років, хоча нарешті вона змінилася українською і радянською державністю. Чи вони будуть зберігати вірність канонічній церкві і ні за яких обставин не покинуть ті церкви, які належали до московського патріархату. Їх потім у 20-х роках назвуть тихонівці. А особливо тих, що протистояли відверто радянській владі, що і твердими тихоновцями. Це вже я використовую чекістську, так сказати, термінологію. А, ну тут уже швидше добралися. Це з різниці Софійського собору шати митрополитії, які він був облачений після Вісвяти зразу. А це учасники Першого собору на тлі митрополитчого будинку, де от, ну, буквально ви можете подивитися, скільки кроків від Малої Софії. Ну, далі вже його митрополитче служіння, можете розглядати фотографії самі, це вже він уже серед людей до 27-го року. Повертаємося. Так чого хотів протоиерей Василь Лепківський? Отут виходить, по-перше, з'являються джерела, які дозволяють нам ширше тлумачити його думки, які осягнули його, очевидно, починаючи з 1917 року. Ніде в віднайдених документах ми не бачимо якогось спеціального стремління до митрополитчого сану, до митрополитчого достоїнства. Він є, знаходиться у складі всіх тих делегацій, у складі першої Всеукраїнської православної церковної ради, яка в листопаді-грудні 1917 року, ну, рушійною силою цього братства Воскресіння Христового, яке перетворилося в першу Всеукраїнську православну церковну раду, було намагання умовити митрополита Володимира Богоявленського очолити Українську церкву. До нього вони делегацією ходили, є опис, навіть майже протокол цього запису, їхньої розмови, то він не приміряв на себе митрополитство, а вважав, що треба проголосити українізацію православної церкви в Україні. Ну, воно звучить так само кумедно, як і зараз. Що значить українізація України? А яка ще має бути Україна? То ці 4 роки йому довелося в цих непростих стосунках, певною мірою в протистоянні з єпископатом, духовенством і мирянами, тих, що вважали, що ніякої українізації церкви в принципі бути не повинно, тому що українізація, на думку прихильників і Російської імперії, і, як не дивно, потім прийняття навіть дійсності, яка прийшла з радянської Росії, принесши Україні справді багато горя. Ну, я не буду тут пригадувати там нашествие під проводом Євгенії Бош, там мурав'йовців і врешті взагалі радянської влади. Але це чомусь ніяк не сунуло з місця прихильність до церкви Московського патріархату як єдиноканонічної можливої церкви. Можливо, тому що там не змінювалося богослужіння і служіння відбувалося церковнослов'янською мовою. Українці не в останню чергу, їх так і називали українці або автокефалісти, не в останню чергу завдяки протоиерею Василю Лепківському почали, ну, просто, ну, як для церкви, це просто неможливими методами і темпами вимагати від єпископів, спочатку від митрополита Володимира Богоявленського, потім від митрополита Антонія Храповицького, потім від місцеблюстителя митрополитчого престолу єпископа Черкаського Назарія Блінова, а потім після 21-го року, по приїзду патріаршого екзарха Михаїла Єрмакова, вимагати дозволу. Спочатку тільки частину наприкінці служби зачитати кілька речень з Євангелія, ну хоча б українською мовою. Коли вони на це отримали не просто відмову, я б сказала, це брутальну відмову, я вже з вашого дозволу не буду шукати відповідь, це знаходиться в 4-му томі, де він написав, ну, де зберігся цей 7-й розділ «Історії Української Православної Церкви». Він там описує, як вони делегаціями ходили, як їм відмовляли. Я, чесно кажучи, щиро здивована, тому що навіть на Великдень, коли люди приходять похристосуватися навіть з тими, з ким вони в поганих стосунках і посварилися, то в такий день на Пасху можна було б більш прихильно поставитися до групи українського духовенства, яка просила дозволу українською мовою хоча б наприкінці служби щось сказати. Очевидно, цей момент був переломним для протоиерея Василя Лепківського, який, можливо, він вчинив і не по-церковному. Відчувається, що він все-таки розсердився. Тому що, розумієте, безкінечне ходіння, коли вас виставляють за двері, ображають і кажуть, що на этом телячім язикі ми на базарі ругаємося, а ви хочете, щоб ми в церкві служили. Ну,
Можливо, це дуже сильно зсунуло з місця саме його рішучість і бачення самого себе в церкві. Але ще раз, ну ось вони, вирок Василю Липківському і довідка про розстріл. Можу вам потім спеціально її зачитати. Там дуже специфічний текст. Ось биківня сучасна. Це сучасне фото, де поховані і Василь Липківський, і ті, хто були разом з ними. Повертаючись до того, як кристалізувалася його позиція церковно-національного діяча, я можу твердо сказати, що це справді 1917-1921 роки, коли вперше з подачі і Липківського, і тих, хто його підтримував і супроводжував, з'являється оця формула Виктенії. За Україну, Богом бережену державу нашу, владу і військо її. Це вони придумали вперше. Це вони в Виктенії переклали ці слова і вперше їх озвучили. Тільки їм не дозволяли це зробити в храмі. Тому що не було благословення жодного з правлячих архієреїв дозволити хоча б часткове вживання української мови в храмі. На це пішло... Спочатку вони невдало намагалися скликати Всеукраїнський собор 18-го року. Собор вони скликали, але в липні цього 18-го року всю цю Всеукраїнську православну церковну раду, її, правда, очолював не Липківський, як пише Власовський, а військовий капелан Олександр Маричев. Їх просто виставили за двері під час другої сесії, сказавши, що у них недійсні мандати. І далі собор відбувався без тих, хто скликав цей собор. І тому в 19-му році, коли вони, сама ця Всеукраїнська православна церковна рада, протоиерей Василь Липківський, протоиерей Нестор Шараївський і ціла група священників, які так довго виношували цю ідею українізації богослужіння, чесне слово, в цих документах 17-18-19 років про автокефалію якось дуже мало йдеться. І про обрання митрополита, ну так, да, там вони це обговорювали, але ну, не так уже і багато. Тому що українізація була самим великим питанням, яке вони ніяк не могли ні вирішити, ні подолати. На 19-й рік в них уже явно кристалізувалося певне ядро, де і, власне, і опинився протоиерей Василь Липківський, очевидно, як один з таких, що був налаштований найбільш рішуче з точки зору українізації. Святом українізації став Микола Весняний. Це у нас там 22 травня, по-моєму, 1919 року. Коли виникла колізія, коли на підставі декрету про відокремлення церкви від держави, а школи від церкви, який в Україні був легалізований разом з приходом більшовиків з лютого 1919 року, храмів і церковної власності були позбавлені всі церковні релігійні організації, не тільки православні. А вийшло так, що ВПЦР другого складу в квітні 1919 року, а ну це вже пішли діаспорні видання, обкладинки цих книжок, які вийшли за кордоном після Другої світової війни. Ну, проповіді. Це тут п'ятий том, він саме товстий. 744 сторінки. То на свято Миколи Весняного ще був стояв Микільський собор на Печерську архітектора Старцева, де герби Мазепи були ще на фасаді. Ото, що був зруйнований в середині 30-х років. То Власовський пише, що він на той момент був парафіяльний, тому радянська влада віддала документи на оренду цього собору прихильникам автокефалії. І от в цей день Кирило Стеценко, здається, керував хором, а на музику Лисенка було покладено частини літургії. І от там чи не вперше, от ті з частини божественної літургії святого Іоанна Златоустого, вперше були озвучені під час богослужби не по частинах, а всі разом. Липківський пише в своїй історії, що всі обіймалися і цілувалися, що от нарешті українська мова лунає в храмі. Нам, ну, сьогодні Україна не може похвалитися тим, що українська мова звучить в усіх храмах України православних. Очевидно, що ні. Але на той момент, коли політичне протистояння навколо українства, навколо всіх звинувачень українців, усіх смертних гріхах і повалені Російської імперії, то там це виглядало як величезна перемога. Українське богослужіння в храмі Івана Мазепи, який на той момент ще був наявний на Київському Печерську. Там зараз стоїть тільки хрест біля палацу дітей та юнацтва. Ну, може, колись там буде відроджено храм з гербами Івана Степановича Мазепи-Колединського.
на гроші якого він, власне, колись і був побудований. Будемо на це сподіватися і будемо молитись. То, ну це вже пішли зовсім артефакти з життя Лепківського. Так от, в цей період часу, 17, 18, 19, викристалізувалося бажання зробити переклад і зробити богослужіння у всіх православних храмах України українською мовою. І це вперше здійснилося, повторюся, в храмі, Микільському храмі на Печерську, на Миколи Весняного, 1919 року, на храмове свято. З 1919 року, зрозумівши, що виходило так, що радянська влада поміняла сам порядок набуття храмів. Якщо раніше вони беззастережно були власністю Російської православної церкви і всі їй належали, то з приходом більшовиків зламалася сам алгоритм, чиї храми, кому вони належать і кому вони передаються. Через радянські виконкоми з'явилася можливість зареєструвати так звану двадцятку, як парафію, повнолітніх громадян 18 року, і здобути собі будь-який храм Києва, ну от в комісії, наприклад, Київміськради. Змінився сам порядок. І коли це стало зрозуміло, то тоді проблема Російської православної церкви сильно збільшилася, саме за рахунок того, що оцей Малий Софійський собор, Великий Софійський собор, Андріївська церква, Іллінська церква біля вокзалу на вулиці на перетині Безаківської і Жилянської, Петропавлівська церква на Подолі. Я ще з подивом побачила, що їм у АПЦ було передано ще й інші церкви, тільки вони не завжди всі використовували або не реєстрували. Але принаймні чільні храми міста Києва завдяки цьому декрету були отримані в користування спочатку Всеукраїнській православній церковній раді, а потім у АПЦ. В цей момент протоієрей Василь Лепківський висувається на чільні місця саме як найбільш продуктивний, найбільш рішучий і активний і проповідник, і агітатор, і виступає на багатьох всяких заходах. Ну, про заходи ми знаємо тільки побіжно. Ми текстуально знайшли тільки за 18-й рік три його виступи, які були випадково віднайдені в газетах, причому навіть опубліковані не в той день, коли вони були зроблені. Це в третьому томі тексти його виступів, але їх дуже мало. Тому що, ну, особливо з приходом радянської влади, публікувати промови церковних діячів радянська влада, звичайно, не збиралася. Але якщо говорити, чого він хотів в цей момент, очевидно, що він хотів українізації, брав активну участь в перекладовій комісії для створення повноцінного богослужіння українською мовою, починає займатися цими всіма перекладами ще в 18-му році, в 19-му році створюється, в принципі, повноцінний варіант перекладу українською мовою богослужіння в православному храмі. Але такі рішучі кроки перетворення колишнього законопослушного протоієрея в трибуна і борця за українську автокефальну православну церкву спричинили і протистояння проти нього. У 1920 році це взагалі погано закінчилося. Тому що Антоній Храповицький, я просто хотіла всім нагадати, значить, його було обрано таємним голосуванням в травні на Елекційному соборі 1918 року, після того, як далі вже бути без митрополита, після вбивства митрополита Володимира Богоявленського, вже не вийшло. Але знаючи позицію військових капеланів, київські клірики і єпископи не наважилися в травні 18-го року проводити відкриті вибори митрополита і провели їх таємно. Ну, потім автокефальний рух просто вибухнув протестом, що митрополита, та ще й росіянина, та ще й українофоба обрали таємно. І от це протистояння, очевидно, в вирі якого опинився і протоієрей Василь Лепківський, також, очевидно, наводило на якісь думки. Але, повторюся, ніяких документів підтвердження, що він якось спеціально збирався стати очільником церкви, ми не знаходимо. Зате він є у всіх делегаціях, у всіх комісіях, які рішуче просувають справу українізації православної церкви в Україні. І от настає 19-й рік, коли в черговий раз в кінці 19-го року повернувся митрополит Антоній Храповицький, і денікінські війська,
Ну, скажімо так, досить брутально повелися з тими, хто приєднався в 18-19 році до автокефального руху. Ну, документів немає, але це прозвучало вже на соборі 21-го року, що тих священників, які стало відомо, що підтримують українізацію, донікінські солдати пороли шпіцрутинами. Для священників це, ну, подвійна образа, в Україні таке мало практикувалося. І от після того, як донікінці разом з Антонієм Храповицьким в кінці грудня втікають з України, і знову повертається радянська влада, єпископат на чолі з єпископом Назарієм Бліновим теж не могли подарувати членам ВПЦР їхню невпинну українізаційну діяльність. І 30 квітня 1920 року на зборах, це Синод Собор єпископів Православної Церкви в Україні на чолі з єпископом Назарієм Бліновим, позбавляють сану кількох священників. Ну, в мартирології опубліковано тільки один наказ про позбавлення сану протоиерея Нестора Шараївського за, як вони написали, за участь в богослуженні в Софійському соборі без благословення правящого єпископа. Кількох священників, в тому числі протоиерея Василя Лепківського, теж було позбавлено сану офіційно цим синодом собором єпископів, тому що протистояння з єпископом Назарієм на платформі протистояння на тому, що автокефалісти хотіли українізації богослуження, єпископ Назарій, ну, принагідно можу сказати, що Ніколай Блінов, він був світською людиною, він закінчив московське артилерійське училище і збирався стати офіцером. Але його життєві обставини до революції склалися так, що він через сімейну трагедію постригся в ченці, став єпископом, а потім став єпископом черкаським в Україні. То, знаєте, розмовляти з відставним офіцером, який має певний вишкіл про українізацію, ну, мабуть, справа невдячна і малоперспективна. Так воно і вийшло. Лепківський описує це в своєму сьомому розділі «Історії Української церкви», і з його спокійної розповіді розуміє, що, мабуть, справді це була справа безперспективна. Вони і ходили до них, і вітали, і просили, і плакали, і на коліна ставали. Ну, і все одно. І Назарій його позбавив сану разом з іншими священниками. І було позбавлено деяконського сану Олександра Дурдуківського. Олександр Дурдуківський – це цікаво, взагалі-то постать мало вивчена. Ну, щоб вам було зрозуміло про родину Дурдуківських. От всі, мабуть, знають оту школу-гімназію біля Андріївської церкви на Розі, на Перехресті. Та коли настала радянська влада, до того часу вчитель, а там була потім перша трудова школа імені Тараса Шевченка створена, то його рідний брат Володимир Дурдуківський став директором цієї трудової школи. На всіх фотографіях це от не директор, а рідний батько. От учні просто, ну, от навіть візуально до нього тако пригортаються, тому що він просто жив цією педагогікою, жив цими дітьми. Але я дозволю собі невеличкий відступ. До 30-го року такі українські педагоги-патріоти стали не просто непотрібні, вони стали шкідливі. Він був засуджений серед засуджених на процесі спілки визволення України як ворог народу. І він збожеволів. Збожеволів дуже специфічно. Він настільки переживав, що він винен перед українським народом, що навіть коли його відпустили, його не стали розстрілювати, його відпустили додому. Два останніх роки свого життя, от директор цієї трудшколи імені Шевченка, він з хати не виходив. Коли до нього хтось заходив, він його не слухав, він ставав на коліна, бився лобом об підлогу і тільки просив пробачення. Він не вітався нічого, і так і помер бідолашний. А це його рідний брат, молодший Олександр, який був деяконом, який підтримував автокефальний рух і служив тут у Малій Софії, тільки коли це був діючий храм. В 20-му році остаточно розділилася, мабуть, це буде всім цікаво, я писала про це в своїй монографії про Софійський заповідник, розділилася ситуація з наданням права користування великим і малим Софійськими соборами. Малий Софійський собор відійшов до тих, хто підтримували Православну церкву в канонічній єдності з Московським патріархатом, а Великий собор після свята Петра і Павла 19-го року перейшов в користування Української автокефальної православної церкви до 17 січня 1934 року. Настоятелем Великого Софійського собору
обрали одноголосно протоиерея Василя Лепківського, який він залишався до 1927 року. До 27-го року, вже ставши ще будучи протоиереєм, потім ставши митрополитом, так, куди у нас вікна виходять, я не дуже... От там, де третій корпус, де сидить адміністрація, в напівпідвальному приміщенні в нього було три кімнати і кухня. І він там проживав теж до 27-го року. А після 27-го року, під домашнім арештом, він провів, ну там, складно, мабуть, років півтора, мабуть, в цілому. От всі знають, де Південна вежа з Янголом. Там єдине віконце колишнього архіву консисторії. От він там сидів в цій кімнаті під домашнім арештом тривалий час. Тому Софія Київська пов'язана з протоиереєм, згодом з митрополитом Василем Лепківським, досить конкретно і щільно. І от у 20-му році йдеться не про митрополитство, а про те, що його офіційно єпископат, собор санот єпископів, позбавляє його священичого сану. Тобто він вже навіть і не священник з точки зору прищені за порушення, яке викликане тим, що вони ходили-ходили, просили-просили, умовляли-умовляли дозволити їм українське богослужіння. А їм цього не дозволили. І вони порушили, ще тоді порушили, заборону єпископату служити без благословіння правлячого архієрея. Ось тоді почався, власне, розкол реальний. Тому що коли їх позбавлено було сану, але вийшло так, що всі ці люди мали тепер документи на користування соборами. Я повторюся, Андріївська церква, там служив протоиерей Юрій Жевченко, колишній військовий капелан. Софійський собор, Іллінська церква біля вокзалу, потім Петропавлівська церква, там у серці, точніше на Подолі до них приєдналася. А потім, от, ви бачили вже в фотографіях, значить, до них приєдналася церква Святої Єлизавети на Трухановому острові. Там було невеличке поселення, ну, це не Київ, а Труханів острів. А туди оця Петра Маєвського висвяти Василя Лепківського відправили. На Борщагівці було декілька храмів, це ж були окремі села, це ж не був вже Київ в 20-х роках. Там теж служили священики висвяти УАПЦ. І таким чином Василь Лепківський ще тоді зрозумів, що, ну, да, заборона єпископа – це важлива і страшна річ. Але переживши ті причини, які відкинули цих протоіереїв або з білого духовенства, або капеланів, які підтримували автокефальний рух і українізацію, очевидно, вони прийняли якесь спільне рішення, що якщо нас, українців, забороняють за українство, то тоді ми можемо і порушити заборону. Я розумію, що порушення закону ніколи і ніде не вітається. Треба, мабуть, шукати інші шляхи. Але в цей пореволюційний час вони вибрали цей шлях. Я тому не буду давати оцінки. Таким чином, в 1920 році, після заборони кількох священників і діякона Олександра Дурдуківського, стався пленум 5 травня 1920 року, коли голова Всеукраїнської ради Михайло Мороз проголошує автокефалію Української церкви. Ну, я не знаю, чому єпископу Віктору Бєдю подобається саме цей сюжет, але він не може пояснити, чому він вважає саме це проголошення автокефалії самим важливим, самим юридично-церковно досконалим. Тим не менше, оце проголошення автокефалії відбулося в контексті того, що Мороз сказав таку фразу. Ми хочемо бути в єдності з єпископатом, але ж він нехтує всі наші права. І після цих заборон більше ніяких справ з єпископатом ми мати не будемо. Все. Стався розкол. Але після того, знаєте, з'явилося і полегше. Тепер вже можна було не просити благословіння на українське богослужіння, і тим більше, що вони здобули можливість друкувати навіть ці тексти і богослужбові, і всі ті, що от необхідно продавати в храмі, тексти молитв, там всього іншого. І вони продавалися в Софійському соборі, я навіть знайшла цей перелік, що, власне, вони там продавали. До речі, був складений акафіст Орантів. Він служився в Великому Софійському соборі, саме перед зображенням самої Оранти, як перед великою іконою, українською мовою. А, не порушні стіни, да, от так, ще будуть уточнення, як по тексту. І от наближається 1921 рік. І Лепківський, протоиерей, і протоиерей Нестор Шараївський, і Володимир Мусєвич Чехівський, який був прем'єр-міністром уряду Симона Петлюра, а в 1905 році закінчив Київську духовну академію з золотою медаллю.
Тому що рішенням кафедри церковної історії його дипломну роботу було опубліковано спочатку в трудах Київської духовної академії, а потім окремою монографією за рахунок академії. Причому золота медаль була за закінчення як на кращу роботу. А він написав життєпис митрополита Київського Гавриїла Бонулєска-Бодоні на матеріалах консисторії. Тобто, я до чого це вам розказую? До того, що казати, що всі ці люди не знали церковних канонів, не знали церковної історії, причому по версії РПЦ, і не розумілися в церковному устрої, мабуть, буде дуже необережно і недалекоглядно. Бо їхні дипломи КДА свідчать про те, що вони якраз і розбиралися в тому. Але 4 роки боротьби зробили з них вельми жорстких і непоступливих діячів у справі українізації. І от 20-й рік вони хотіли скликати Всеукраїнський собор, але в них не вийшло. Не вийшло в 1921 році. Тому що для того, щоб висвятити митрополита, власне, висвятити єпископа, потрібно скільки? 2 або 3 за чином хіротонії будь-якого єпископа в православній церкві. Скільки вони не вели це листування з іншими представниками, я не буду на цьому зупинятися. В 3-му томі воно є частково. Не все, але в великій мірі пояснює. Вони писали розлогі листи і єпископу Катеринославському, Агапіту Вишневському. До речі, в книзі Олександра Дробинка він згадується. Вони писали Антоніну Грановському, вони писали в Грузію католікосу Лонгіно Окраперідзе, плануючи там провести можливе свято. Коротше, по всіх усюдах вони шукали можливість здійснити канонічну хіротонію єпископа, або краще 2 єпископів, щоб потім, скликавши собор, здійснити те, що за чином православної церкви мусить надолужити ієрархію, взагалі її створити. До Покрову 1921 року жоден єпископ жодної церкви на це не погодився. З різних мотивів, з різних причин всі їм відмовили. Було, я в архіві бачила, треба було б їх сфотографувати, є кілька комплектів на прохання Київському виконкому і там відповідному відділу закордонних справ. Вони, як мінімум, 2 збиралися їхати до Константинополя. Там виготовлено перепустки, потім додатки до закордонних паспортів, якось там вони їх виготовляли 20-ті роки. Там теж згадується Лепківський як потенційний кандидат на поїздку до Константинополя. Але, хоч Огіянко потім дивувався, каже, я не вважаю, що радянська влада чинила б їм перешкоди на поїздку до Константинополя. Хочеться запитати, Іван Іванович, а ви самі не пробували з радянської України з'їздити кудись? Значить, ці поїздки так і не вдалися. Вони документи виготовили, але не змогли поїхати. І ось у Великому Софійському соборі служиться святкова літургія на 14 жовтня, а єпископа жодного нема. На цей момент протерей Василь Лепківський, що про нього Огіянко не писав уже, особливо після воєнні роки, немає його якихось спеціальних думок про те, як би там нам вийти протестантським чином чи якимось іншим чином, мені стати митрополитом. Такого немає взагалі ніде. Просто от я, як видавець матеріалів і документів Першого собору АПЦ 1921 року, ну, от я коли вперше читала цей протокол, я була, чесно кажучи, здивована. Це було 21 жовтня. Як розвивалися події на соборі? На Покрову відслужили в Великому соборі святкову літургію, потім була перерва, а о 17:30 почався собор першим засіданням. В собор занесли лави, зайшли делегати собору, прочитали молитву і розпочали соборні діяння. До 19 жовтня вони в основному вислуховували доповіді з місць, як важко проходить українізація на місцях. Лепківський знаходився в президії собору просто як обраний член від ВПЦР, і ніяких спеціальних йому там знак пошани і натяків не робилося. 19 числа в Великий Софійський собор з Лаври приїхав митрополит Михаїл Єрмаков. І був його цей знаменитий виступ. Коли його востаннє там всеукраїнський кооператор Микола Левицький став перед ним на коліна, прямо там, біля солії Софійського собору, і почав плакати. І сказавши, ви наш батько, а ми ваші діти, висвятіть нам єпископа, ми вас дуже просимо. Ну, екзарх якось, видно, нічого не відповів згідно стенограмі. А потім, коли Мороз перепитав, чи розуміє владика українською, він сказав, я до сих пор все понімав, ну я гадюк не святіть йому. От там весь собор зірвався. От там навіть
стриманий протокол демонструє, що делегати були дуже і дуже ображені. Але владика сказав, що він і сам не буде брати участі в соборі, своєму духовенству єпископам теж заборонить під загрозою позбавлення сану. І вийшов з собору. Ось ключовий момент, хотів чи не хотів, протоиерей Василь Лепківський, який пройшов 4-річний важкий шлях, спочатку українізації, потім скликання з одного собору, потім скликання другого собору. Він був практично у всіх делегаціях. Ну, за винятком того, що коли в 20-му році він перехворів тифом. Я думаю, що тоді він точно нікуди не ходив. А так він згадується скрізь у всіх тих делегаціях. І от настає ключовий момент, коли спочатку 20 жовтня 21-го року були дві доповіді Володимира Чехівського і отця Ксенофонта Соколовського. Чехівський запропонував зробити пресвітерську хіротоні, це не Лепківський, підкреслюю цю деталь, це Чехівський, сказавши, що в Олександрійському патріархаті, в Олександрійській церкві, до середини 3-го століття нашої ери, до Вселенських соборів, існувала практика, як свідчать лекції професора Василія Болотова, руками 12 пресвітерів здійснити чин хіротонії єпископа, ну, за умови, коли там буде певна небезпека, чи не буде можливості висвятити єпископа канонічним шляхом. А отець Ксенофон Соколовський на підставі катехізиса Філарета Дроздова сказав, що це неможливо, це повне порушення всіх церковних правил і канонів, такого робити ні в якому разі не можна, треба собор розпустити і чекати більш слушної нагоди, щоб здійснити все так, як прописано в канонах. Мороз поставив на голосування всім присутнім, там майже 500 народу було в цей день в соборі в Великому Софійському. То що, будемо розпускати собор чи голосувати за пресвітерську хіротонію? 11-12 тих присутніх проголосували відкритим голосуванням за пресвітерську хіротонію. Ще не обговорювалося кого, я підкреслюю цю деталь. От тільки нашого майбутнього єпископа, який буде митрополитом Української церкви, висвячувати руками 12 пресвітерів. Там звучали пропозиції мощі Макарія достати, тому що вони стояли повністю в Софійському соборі, а антимінців з 19-го року не було. Їх забрали в Михайлівський Золотоверх і ключар Миколай Брейловський. А вони так на гробі Макарія і служили. Ну, суперантимінс, да, виходить? Цілий гробівець з цілими мощами. І от вони голосують. До речі, Полтавська течія, якраз оця 1-12-та, вони в знак протесту, що збираються таким способом обрати митрополита, вони встали і покинули Великий Софійський собор і більше не поверталися як делегати собору. Потім 21-22 жовтня озвучались кандидатури. Отут є цікавий момент. Там було висунуто, якщо я не помиляюся, 12-14 осіб. Ну, з таких, що найбільш видатні, там навіть з мирян висували для того, щоб здійснити, значить, цю пресвітерську хіротонію. Відмовилися всі, крім Лепківського. Всі казали, ну, коли звучала ця пропозиція, будемо голосувати, голосували, а потім питають, чи згодні ви бути висвячені? Ні, не згоден. А Лепківський єдиний з усіх, кому пропонували, сказав, я згоден. І коли всі вже переголосовували тільки його кандидатуру, то Нестор Шараївський сказав, що я, каже, хочеться плакати, бо ця людина так довго йшла до цього, він найбільше заслуговує саме на те, щоб його висвятили. От як дійшла справа до пресвітерської хіротонії. Фотографії, мабуть, ви вже бачили, тільки я пропустила цей момент. Це завівторна частина Софійського Великого Собору, де сам момент висвята був заснятий. Ну, спочатку всі відговилися, потім причащалися делегати собору, в тому числі і сам кандидат на висвяту. Він склав урочисту обітницю майбутнього митрополита України, обіцявши служити рідній церкві там до скону життя. А, ну да. Ну, це вже останнє фото. Потім його привели до присяги, потім в завівторній частині було прочитано весь цей чин. Він стояв на колінах і на престольне Євангеліє поклали йому на голову. І от так вони поклали всі руки, 12 пресвітерів, а потім всі деякони, які знаходилися у вівторній частині під час Божественної літургії 23 жовтня, це була неділя, у Великому Софійському соборі. Побачивши це, всі, що стояли навколо собору, ну, в смислі вівтаря, теж поклали руки на плечі всім, хто був там.
А потім цей ланцюжок пішов, всі делегати собору на першому ярусі, а там всі гості були на другому. Всі поклали руки один одному на плечі. Люди на вулиці стояли, прийшли ж подивитися, як то висвячують нашу українську. І ті поклали руки один одному на плечі. Тобто якесь таке явище сталося, що всі відчули себе причетними до цієї висвяти всенародного митрополита. Я розумію, що до канонічного устрою православної церкви, де прописано чину хіротонії, це якось немає ніякого стосунку. Це те, що випрацювалося самим собором на підставі наявних пропозицій. Наступного дня вже з Києво-Печерської лаври з'явилися листівки з написом «Самосвяти і самогонщики». Не знаю, чому самогонщики, але так прописано в цих листівках. З такими, знаєте, дошкульними кпинами. Липківські висвяти в Шараївського, Шараївські – Липківського. От і всі самосвяти. Чого хотів митрополит Липківський? Це величезна проблема. Тому що раптом він дійсно себе усвідомив митрополитом всіх українців по всьому світу. Я не жартую. 1921 до 1927, коли його НКВС такими вже інтригами, такими підступами, арештами і прочими засобами таки нарешті усунуло від митрополитства, він вже потім на звіті казав, що я відвідав більше як 600 парафій. Так це по всій Україні. А якщо ми говоримо, чого він хотів, щоб Українська автокефальна православна церква на всій земній кулі притягувала і об'єднувала всіх українців. Простіше, де б українець не знаходився, хоч в Україні, хоч поза її межами, от іде він, бачить храм. І бачачи цей храм, він розуміє, що він точно український, за кольорами і за архітектурою. А якщо він зайде в цей храм, там будуть обов'язково українські ікони з українськими святими, український панотець, вишиті рушники, квіти і, відповідно, весь український антураж, до якого звикли українці внаслідок створених ними традицій і звичаїв, що називається, як побачиш, то не переплутаєш точно. Це українська церква, щоб здаля було видно. Відлистувався з Кубаню, там взагалі йшли перемовини, щоб на Кубані створити осередки ОАПЦ. Липківський туди і писав, і посилав священника, і цікавився, що ж там той чоловік, який обіцяв допомогти там, в Краснодарі, влаштувати цю парафію, там, зробити це. Далі, Поволжя. В Казахстані теж відправляли цілого єпископа. Туди поїхав Костянтин Кротевич, правда, повернувся. В архіві зберігається грамота Андрію Соседову. Це, виявляється, російський обновленець, який там в Казахстані служив, в Оренбуржі. Це отак в архівній справі розгортаєш. Величезна грамота, поцяцькована червоними квітами, золотими хрестами, таке подарункове видання. Але Пківський так розігнався писати, як йому потрібно приєднати українців Казахстану до ОАПЦ, що забув, що там є ніжні лінійки, виходить, він зіпсував бланки, тому він і потрапив до архіву. Він так писав багато, що як він хоче пригорнути до серця тих українців, які відірвані від України, що вони в Казахстані проживають, що ми хочемо дати вам єпископа, щоб там служилося Україна. Тут розписав це все. Горніться до нас, наші діти, до нашої рідної Української автокефальної православної церкви. Зелений клин на далекому сході Росії. Туди він пише, там не так жваво, але тим не менше він теж запрошував. Листування з різними представниками української діаспори першої хвилі означало, що в Канаду, в США, в Латинську Америку там уже просто по факту перейшло. Липківський домігся того, що вони, православні українці Америки і Канади, наперед погодилися прийняти єпископа, висвяти УАПЦ через те, що тим вони якби часточку батьківщини України принесуть до себе. Так воно і получилося за мрією Липківського. Але потім ця мрія набула дещо специфічних і не дуже, скажімо так, порядних рис, особливо після його смерті. Тому мрія Липківського, очоливши цю церкву, я підкреслю ще одну деталь. Як він жив своєю Параскою Олександровною тут в третьому корпусі, отак він залишився жити. Добирався до місця він де пішки з залізниці, де возом селянським на соломі. Тобто він не переймався, що він митрополит, владика там і так далі. В цьому контексті пам'ятник у Черкасах виглядає трохи дивним. Він в архієрейських шатах РПЦ, а Липківський, він так не виглядав. Добре, пам'ятник є, то й слава Богу.
Так чого ж хотів Василь Лепківський створити, незважаючи на радянський устрій української держави, УРСР, створити центр Української автокефальної православної церкви Святій Софії в Києві, до якого б пригорнулися всі українці, де б вони не опинялися волею судьби, що в еміграції, що в Росії, що в Україні. Ця думка, горніться до нас, ми вас закликаємо, ми вас накриємо своїми крилами, ми створимо для вас українські церкви. Софія Київська в цьому плані, це треба дивитися діяльність протоієрея Юрія Красицького. На всі українські свята він тут цілі театральні вистави робив. На Різдво так це не просто вертеп, а з сіном, там, з усіма там, селянськими там, ознаками прикраси різдвяними, зі співом, а співи описують взагалі окремо. Тобто навіть за рахунок співу ви ніколи не переплутаєте, що це справді українська церква. Оцього і хотів митрополит УАПЦ Василь Лепківський. Коли настав собор 1927 року, який також відбувався тільки не на Покрову, а 17 жовтня 1927 року, Лепківський хотів залишатися митрополитом. Але за цілий рік, 26-27, НКВС послідовно обрубувала всі його зв'язки в УАПЦ. Спочатку на нього кинули підозру, сказавши, що в своїх проповідях він робить антирадянську і антидержавну пропаганду і агітацію. Тоді ще не зацінили вагу цих слів з точки зору заслання і розстрілу. Думали, що це так, не так страшно. По-друге, весною 27-го року його усувають з посади головного редактора часопису АПЦ «Церква і життя», яким він був, причому демонстративно це зробили. А під час собору і перед собором зробили все, щоб забезпечити собі голосування делегатів собору, щоб 100% вони голосували проти Лепківського як антирадянськи налаштованого архієрея. Тому на соборі він робить заяву, що ніколи він не був ні ворогом радянської влади, ніколи не був церковним контрреволюціонером, не хотів нікому зла, ніяких там антидержавних акцій не влаштовував. Він просто хотів служити українській церкві, ця розлога його заяви теж опублікована. Це, звичайно, не допомогло, тому що хто не домовляється з радянською владою, очевидно, довго не протримається, якщо він не хоче йти на компроміс, як це зробив місцеблюститель Московського патріаршого престолу Сергій Страгородський. Він випустив декларацію про лояльність радянській владі. Лепківському теж пропонували випустити таку декларацію, він відмовився. Відмовився, так відмовився. Для Лепківського це погано все закінчилося. На соборі його офіційно усунули, здійснивши голосування, як не дивно, якраз того ж самого 23 жовтня припало знову на неділю. І Лепківського офіційно за подачею Чехівського зі члена президії з формулюванням «позбавити тягаря митрополитчого служіння». Ось так. І він наступного дня, навіть зайшовши на собор, як делегат собору, він відмовився сідати на президію, яка тоді знаходилася на Солиї. Там стояв стіл і сиділа президія собору. Ну, його тим не менше попросили туди пройти, але він всіляко демонстрував, що якщо мене переобрали, то я вже більше не митрополит. Далі, 27-28 рік, він, як я вже сказала, сидів в Південній башті під домашнім арештом. Чекісти за ним дуже ретельно слідкували, тому що виходить так, що все оточення Лепківського було в тій чи іншій мірі сексотами. Ну, на жаль, так є, тому що там такі вже подробиці вони пишуть, ці чекісти, що він казав, що говорив. Заслуговує на увагу, знов-таки, чого хотів Лепківський в цей момент, сидячи під домашнім арештом. Останнє звідомлення ГПУ за 28-й рік свідчить про те, що до нього заходив священник Іван Білокінь, і той, сидячи під домашнім арештом, як митрополит сказав, чи не можна десь добути дуже дорогого білого ватману? На що вам? Я, каже, хочу зробити єдине в своєму роді Євангеліє, яке розписати найдорожчими кольоровими золотими фарбами. Всі заставки зробити, всі, значить, заставні букви, щоб це був один примірник українського Євангелія, зроблений вручну і розписаний вручну. Ну, да, так, півтора року просидіти під домашнім арештом, да? Створити рукописне Євангеліє на самому дорогому папері. Ну, я не зустрічала відомості, чи він його справді створив, але цю докладну думку він про це висловив.
А далі останні 10 років, з 27-го по 1937 рік, без жодної копійки, хоча йому офіційно призначили пенсію 50 рублів, він поневірявся. Він змушений був залишити своє помешкання в Софії, потім в Києві, переїхавши з хворою дружиною, там вулиця Дачна на Чоколівці, там інше приміщення. Тобто вони винаймали навіть не будинки, а кімнати, в тому числі прохідні. Жити в прохідній кімнаті в роки Голодомору, я не думаю, що це велике задоволення в 32-33 роках. В цей момент йому допомагала тільки діаспора. Отець Петро Маєвський, який зміг виїхати з України, а також інші діячі, надсилали йому по 5 або по 10 долярів на місяць. В роки Голодомору, коли працювали торгсіни, це було просто порятунок. А він Маєвському пише звіти: та я ж купив там півпуда ржаної муки, там стільки-то там олії, там того-того. І йому докладно пише і каже: мені, щоб ніхто більше не слав, щоб так не виходило, що мені кілька людей можуть прислати гроші, я того не потребую, мені достатньо і цього. І оці 10 років він зробив всю цю купу перекладів, богослужбову літературу, написав антипроповіді. Він їх писав вже потім, постфактум, після того, як він вже як протоїерей, як митрополит їх виголошував. Тепер у нього була купа часу писати всі ці тексти, і вони завдяки тільки переслані по почті в діаспору, вони таки врятувалися. Ось так 10 років він понемірявся, втрачаючи всіх – родичів, дітей, колишніх своїх товаришів і тих, хто боролися разом з ним за створення Української автокефальної православної церкви. Він в одному листі пише, що коли я з'являюся, каже, в Києві, і бачу когось з колишніх своїх співробітників, хтось іде на зустріч, так він, каже, перебігає на інший бік тротуару, щоб не вітатися. Ну, так воно ж... Я думаю, що він хотів це десятиріччя принаймні врятувати ту частину своєї української спадщини, і він хотів нікого не зрадити. Так воно і вийшло. Принаймні по документах так воно і виходить. Останній раз його заарештували 20 листопада, і є ці спогади хлопця, вони в журналі «Зона» опублікувалися, який згадує, що в Лук'янівській в'язниці все-таки радянська влада вигонила заключених на прогулянку, бо так треба. Ну, хоча б годину ганяти їх, значить, кругом, щоб ходили в цьому, в тюремному дворі. І хлопець згадує, що всі ходили по колу, каже, один сивий чоловік з дуже пронизливими очима ходити не міг і стояв, спершись на, значить, на посох. Вартовий, каже, спочатку на нього кричав, щоб він ходив, не порушував порядок, а потім, каже, махнув рукою, хай стоїть уже. І от такий малесенький спогад про те, як доживав митрополит своє життя вже в Лук'янівській в'язниці. Ну, про його кінець я вже сказала. Ми не знаємо, що він сказав перед своєю кончиною там, на півпідвалі Лук'янівського СІЗО, коли його вивели на розстріл. Ну, в діаспорі поширювалася думка, що їх ще й піддавали тортурам. Іноді заради забави, іноді з невідомих причин. Але він закінчив своє страдницьке життя 27 листопада 1937 року, після 10 років страшних поневірянь. І одна ремарка. Йому з діаспори прислали в 37-му році 45 доларів. І просили, будь ласка, якимось чином добитися, викупіть закордонний паспорт, щоб виїхати за кордон в діаспору. Він ці 45 доларів повернув поштою назад. Навіть собі не залишив і навіть не звітувався. Сказав, що йому не треба. Він не буде нікуди їхати. І таким чином митрополит Василь Лепківський залишився в Україні навічно. Тому що ідентифікувати його серед спресованих кістяків биківні, ну, я не знаю. Може, колись до того справа й дійде, щоб треба всі сосни там повивертати і подивитися, що там взагалі. Життя спадщини митрополита Василя Лепківського продовжувалося в діаспорі. Скільки він зміг, він надіслав листів і проповідей. А потім, коли закінчилася німецька окупація Києва в 43-му році, той митрополит Мстислав Скрипник, інші діячі, виїжджаючи звідси, вивезли також частину спадщини митрополита Василя Лепківського та його сподвижників. І таким чином, опинившись в діаспорі, утворивши в США, ну, спочатку утворилися ОПЦ соборноправно 1947 року в Німеччині,
А потім в США в 50-х роках утворилося Українське православне братство імені митрополита Василя Липківського. До речі, Сластіон взяв їхній логотип, який ми винесли на цю обкладинку. Це ну, не ми придумали, а саме вони придумали. От Софія Київська в терновому вінці, це от всі видання вийшли саме за цим знаком. А це сластіонівський варіант оформлення видань Липківського саме там, в Канаді і в США. Тому ми взяли цей дизайн за основу. І там все, що надіслав Липківський, те, що було вивезено, було складено. І відновивши часопис «Церкви життя», а також окремими виданнями, анонсованими в цьому журналі, спадщина митрополита Василя Липківського була опублікована. В 70-х роках братство ініціювало встановлення пам'ятника. Вони довго поневірялися, скульптори не завжди погоджувалися. І врешті-решт Петро Капшученко погодився. Там, здається, була одна з фотографій Петра Капшученка, всі варіації майбутнього пам'ятника. То в Саут-Баунд-Бруці, який влаштував митрополит Мстислав Скрипник в штаті Нью-Джерсі, США, на березі океану, там, де тепер оцей меморіальний центр української діаспори і кладбище, там і церква-пам'ятник Андрія Первозваного, там постав пам'ятник митрополиту Василю Липківському. І це, виходить, був пам'ятник, який за межами України з'явився ще в 80-х роках ХХ століття. То тепер, підводячи певні підсумки, ну, археографи дуже рідко в історії мають якісь там ідеологічні інтенції. Там хто був правильний, хто там був неправильний. Нас цікавить саме документальна спадщина і донесення її до людей. Як вона зберіглася, що вона собою означає. Але це невідворотно все одно тягне за собою позначення тих місць, де Липківський, митрополит АПЦ Василь Липківський, жив, працював, служив, був висвячений. І де він загинув, і де ділася вся його спадщина. Тому що, розумієте, можна безкінечно з України, як з куща, обрубувати її гілки, але так очікувати, що воно саме відросте, мабуть, не завжди виходить. Тому ми от взялися за цю роботу і з великими труднощами видали цей шеститомник для того, щоб люди просто мали можливість. Я не є пропагатор самосвятства. Наше завдання – повернути так само, як Тимошик повертав Огієнка, щоб його праці стали складовою частиною українського соціуму. То в нас була саме ця мета – повернути пам'ять про митрополита Василя Липківського Україні і українцям. Дякую за увагу. Які будуть питання?